Будинок у райцентрі Радомишлі оговтується від стресу. Мешканці налякані. Вони опинилися за крок від смерті через одного із сусідів. Пристрасті у цій двоповерхівці розгорілися по обіді. Чоловік, що мешкає ось у цій квартирі, увірвався до сусідки напроти. Спочатку він просив її прихистити від якогось незрозумілого переслідування, а потім почав погрожувати підірвати будинок. Чоловік увімкнув усі конфорки на газовій плиті. Перелякана сусідка дивом вислизнула за двері, викликала правоохоронців. Поки їхали копи, перелякані мешканці під'їзду повибігали на двір. Тут така толпа була. На виклик поз'їжджалися всі екстрені служби. Будинок знеструмили та перекрили газ. Приїхали газове господарство, перекрили на випадок того, щоб було не було небезпеки. Але не заспокоївся шалений сусід. Він зачинився зсередини в чужій квартирі, схопив ніж і поводився як навіжений. Хапав усе, що потрапляло під руки, і жбурляв з балкону. При цьому всім погрожував. Він дуже здоровий фізично. Він зламав якісь меблі, викидав через балкон. Він кидав чашками тут по людях, викидав каструлі, погрожував, що він підірве будинок, що він тут всіх спалить, що він всіх вб'є. Потім висовував якісь незрозумілі вимоги. Поліцейські не наважилися на штурм квартири самостійно і викликали підмогу. Поки з обласного центру їхав загін спецпризначенців, намагалися умовити агресора, але марно. Я з ним перемовини вів з ним перемовини і начальник кримінальної поліції, і старший переповноважений, але вони не досягли бажаного успіху. Прямих звинувачень комусь до чогось він особо не висловлював. Тобто загальне незадоволення він висловлював і ситуацію в країні, і рівнем життя, і взагалі. Озброєний ножем чоловік кілька годин поспіль провів на балконі. Він не приставав на жодні умовляння та пропозиції і нікого не впускав до помешкання. І лише коли спецпризначенці виламали двері та увійшли до квартири, він стрибнув із балкону додолу. З'ясувалося, що Богдан психічно хворий. Його одразу відвезли до психлікарні. Сусіди кажуть, знали про його ваду, але раніше чоловік нікого не зачіпав, бо вчасно лікувався. Я не бачив його такого, не бачив ні разу. Він раніше лікувався, поки мати була жива, а мати померла, він йому нема кому. Богданові 39 років, він не одружений, а після смерті матері навіть сам доглядав хворого батька. Чи це училище воєнне, чи це він академію кінчав, а потім економічний він кінчав інститут. От, він офіцер, він в армії отримав травму. От. І потім у нього це почалися от таке. У поліції відкрили кримінальне провадження. Заяву написала власниця захопленої квартири. З правовою кваліфікацією стаття 164 Кримінального кодексу – це незаконне проникнення в житло. Рішення про застосування до нього відповідальності буде прийнято за результатами судово-психіатричної експертизи. Якщо чоловіка визнають осудним, можуть і посадити в тюрму. Сусіди ж бояться, що рано чи пізно він повернеться, і тоді їм знову буде непереливки. Страшно, дуже страшно. Полікують, відпустять, а в нас на майданчику весь час гуляють діти, не завжди гуляють з батьками. Ось дитячий садочок. І молодь ходить увечері, хто на побачення, хто просто гулять. А людина взяла собі ніж і пішла.